Джеймс Ластет народився з вродженою карликовістю і є найнижчою людиною Великої Британії. Сьогодні йому 30 років і його зріст 1 метр та 8 сантиметрів. Та це не завадило чоловікові побудувати щасливе життя. Він зробив успішну акторську кар'єру та одружився. А через 2 роки після казкового весілля Джеймс і його дружина Хлоя дочекалися появи на світ доньки Олівії Невеї. Обоє батьків непокоїлися, щоб крихітка не успадкувала генетичну хворобу тата. На щастя, дитина народилася цілком здоровою, вагою майже 4 кілограми. Приймайте людей із добротою і розумінням, незалежно від їхнього зросту.